Луцька дизайнерка та викладачка Анна Дідух перемогла у престижному міжнародному конкурсі, презентувавши авторську колекцію «Лісова пісня», створену за мотивами одноіменної драми «Феєрія» Лесі Українки. Як народжувалися образи, чим надихалася та які модні правила весни 2022 року, зараз дізнаємося від Анни особисто. Доброго ранку, Анна. Доброго ранку. Найперше вас вітаємо з перемогою. Дякую. З такою престижною. Очікувано було для вас чи ні? Ну, як сказати, те, що я хотіла цієї перемоги, але, звісно, я ж не знала, чи яка буде конкуренція, скільки буде людей, які будуть роботи, і, тобто, як взагалі в світі сприймуть. Тому що для України це відомо, лісова пісня, і всі знають, що таке мавка, а для іноземців вони не зовсім розуміють, що таке мавка, що таке лісова пісня, і для, що це за образи. Тому, тобто, такий трішки страх був, чи сприймуть, чи не сприймуть. Ризик був, так? Так. Розкажіть детальніше про сам, власне, конкурс. Хто країна-організатор? Скільки було учасників? Як він відбувався у зв'язку з тим, що зараз пандемія коронавірусу? І я так розумію, що левова частина різноманітних заходів все-таки відбувається онлайн. Так, це конкурс відбувався онлайн. Подавали заявку. Ну, спочатку мене запросили, це був 30-й сезон, а мене почали запрошувати на 28-й сезон. Я довго була в таких роздумах і думала, що подавати, не подавати. І тобто потім... двічі ви відмовили, не подавали? Не подавала, не подавала і все. Тобто я хотіла цю цифру 30. І все. І я їм вже конкретно сказала те, що давайте, як буде 30-й сезон, ну тоді наберуся сміливості і подам. І все. І вони сказали, добре, і тільки як в той день, перший день оголосили те, що відкрився 30-й сезон, вони відразу мені написали, 30-й сезон відкритий. Подаєте заявку? Я така, подаю. І все. Чи були представлені роботи інших дизайнерів з України? Так, були представлені з Києва, Харкова і Дніпра. Це те, що я відслідкувала, що знаю, але, можливо, були і ще якісь. Тобто це була відкрита платформа, де кожен так, дизайнер міг побачити, з різних країн і все. Тобто ми на початку взагалі не бачили практично так один одного конкурентів. Тільки потім, коли вже вони ролики виклали на своїй сторінці, тобто по 30-му сезону, і ми вже могли переглядати всі учасники один одного, але там все так змішано, сумбурно, тому що різні номінації, і не було так, що окремо от в такій номінації змагаються саме ці люди. А які взагалі були номінації? І у якій номінації перемогли ви? Дизайн, так? Так, я перемогла, тобто це специфіка арт. Треба було спочатку подавати як на арт, а вже в арті вибирався дизайн. Дуже багато подають художники, є вокальний конкурс, є театральний конкурс, є діджитал, ну теж, тобто там до дизайну. І були роботи діджитал, те, що я теж бачила по відеороликах. І тому, тобто, ну, що різні, тобто, відслідкувати своїх конкурентів було важко, бо треба було передивитися всіх-всіх учасників. А скільки було країн-учасників і загалом учасників? Тому що я розумію, що країн-учасників було 18. І журі з 18 країн, але 52 людини в складі журі, те, що оцінювали. Так, тобто, що вони, ну, це професіонали, теж вони підібрані по номінаціях, які дивляться, і те, що, ну, в мене, в моїй категорії було більшість це з Британії самої, і далі вже з інших країн. Я так розумію, що потрібно було презентувати не лише красиву картинку, а якусь історію розповісти, так, з чим так, це пов'язано? Текстова частина, це треба було подати стосовно до своєї роботи, її розписати, те, що кожен член журі мав би прочитати, плюс вони дивляться відеоогляд з робіт. Тобто це зроблений ролик,
ролик звичайний, тобто там немає чогось такого дуже важкого. Просто із фотографії під музику з їхнім логотипом і все, тобто як учасника. Ну і твоя візитна карточка. Тобто твоя фотографія, ти підписаний, з якої ти країни. Я думаю, ми ще трішки потримаємо інтригу і не будемо показувати образ, які були вами створені, але розкажіть про ось цей процес створення. Ви придумали ось ці образи значно раніше, ніж у 2021 році, 2022 вже, напевно. Так, це були образи придумані ще в 2009 році. Це була моя дипломна робота. І відразу ж після захисту я демонструвала її на ніч в Луцькому замку. Колекція була представлена, тобто, під музику, з моделями. Ми зробили таку театралізовану показ був, тому що ну не просто щоб виходили, а щоб все ж таки таку фієрію показати, створити, і так, щоб надихалося. І далі ще ми відфотографовували для свого лукбуку. Тобто, ось в мене фотографії залишилися. І я їх вирішила використати. Чому саме цю колекцію я вирішила представити на конкурс? Тому що в цьому цілий рік ми як святкуємо 150 років з дня народження Лесі Українки. І я рахувала, що це якраз буде доречно, що в цьому році, тобто, представити на конкурсі саме цю колекцію і себе заявити як учасника в такій номінації. В Лесі Українки дуже багато таких знакових хороших творів, але чомусь ви зупинилися саме на цій історії. Чому? Ну, тому що сама цікава постать Мавки, її перевтілення, її наївність, її кохання, її, тобто, і пробудження, і її жорстокість, ну, тобто, це можна було передати дуже цікаво і гарно в образах. Для колекції використовувалися різні техніки, різні матеріали, тобто, щоб передати різний стан і зробити таке щось міфічне навіть. Я думаю, що вже настав той час, коли ми зараз познайомимося із образами, які придумала Анна для Мавки. Давайте дивитися разом. Насправді, вісім образів. Перевтілень. Так, і ви самі продумували кожен образ, кожні деталі, і намагалися в кожному образі передати якийсь характер, так, на той чи інший момент. І саме, щоб це було характерно до твору, і все. Тобто, так, як в творі були ці моменти її перевтілення, і я хотіла передати саме це перевтілення по образах. Як у митця, є у вас якийсь такий найбільш улюблений образ, який ви створили з ось цих вісьми? Та кожен образ улюблений, але з таких самих, напевно, складних і цікавих, і те, що людям подобається, що нестандартне, це коли вона в образі дерева. Тому що створити цю сукню було важко, вона об'ємна і зроблена якраз по фігурі, тобто, що повністю цей об'єм і цю кору, тобто, ми і промальовували, і різними техніками робили. Тобто, ну що, от я, власне, важко хотіла... було самому виконання. Виготовлення і сама специфіка, тобто як воно вийшло, то дуже цікаво. От я, власне, хотіла запитати, чи реально їх відтворити у реальному житті. Ви вже сказали, що ви, в принципі, відтворювали це все на ночі у Луцькому замку, так? Так, так. І насправді це був перший показ. Після того були ще багато разів покази різні. Тобто відтворювали кілька разів. Саме дебют показу було саме на ніч в Луцькому замку.
Чи не було у вас ідеї запустити якусь власну колекцію одягу з подібними такими елементами? Ні, це все ж таки більш театралізована колекція. Угу. А для повсякденного, ну, люди так не зрозуміють. Хоча можна зробити більше мода. Так, можна зробити більш в такому етностилі, угу, різні образи, там мавок, перевтілення. Ну, можливо, в майбутньому. Взагалі, образ мавки для вас це про що? Про яку історію? Яка філософія? Про кохання і зраду. І ви думаєте, що в оцих 8 образах, в принципі, можна зрозуміти, так, цю всю історію? Навіть якщо іноземці дивилися на ці всі образи. Як думаєте, це реально прочитати? Ну, так, це реально прочитати, тому що до кожного образу був певний опис, де розписувалися і коротко розписувалися, не цілими там творами, угу, але те, що, ну, якщо вони поставили високі бали, значить вони все зрозуміли. Який приз? От мене завжди цікавить, який приз? І взагалі, що дають подібні конкурси та участь у них самим учасникам? Самим учасникам дають можливість, ну, в першу чергу, це проявити себе і показати себе на весь світ. Друге, це те, що визнання таке навіть, ну, в своїй країні. А третє, це те, що участь буде ще у Британії самій. Тобто спочатку ми будемо зустрічатися в Києві, нас будуть всіх збирати переможців. Буде такий дуже цікавий, гарний вечір, тобто зі всіма роботами переможців. І далі будуть визначати, хто буде їхати в Британію. Ви в очікуванні, я так розумію. Ну так. А там потрібно буде представляти якісь нові абсолютно роботи? Ні, так? Ні. З якими ти переміг, так. Тобто там будуть, ну ось, наприклад, в вересні місяці були переможці минулих сезонів всіх, тобто зібрані, за рік. І визначали. І саме цікаве те, що роботи були закодовані в QR-кодах, і тобто їх не було видно. Тобто ти мав підходити смартфоном і QR-коду дивитися, що це за роботи. Ну, тобто вони минулого року таку фішку придумали. Взагалі, на якому рівні наш український дизайнер в світових масштабах, якщо говорити? В нас багато українських дизайнерів, які відомі в світі і які демонструють, тобто це більшість промисловий дизайн іде, але є і графічний, і комп'ютерний дизайн, тобто в розробках ігор різних. А вам що де більше до душі? Ну, все ж таки, мода. Мода, так. Як по-жіночому, так. Власне, про моду. Ну, це просто багато років я в цій сфері, тому вона для мене найближча. Але і теж люблю там і малювати, і чимось творчим займатися, і інтер'єрами займатися. Мені здається, що мода то взагалі неможливо без бажання там творити, малювати і креативити, видавати щось нове. А ще коли ми спостерігаємо оцю нашу сучасну моду, там щоразу щось нове, щоразу щось змінюється, додається, але, напевно, залишається або повертається. Або повертається. От, власне, давайте про це поговоримо. Повертається в 2022 щось у весну 2022, чи все-таки максимально нового і креативного? Ні, повертаються нульові. 2000-ні, вони називаються так нульові. Це притаманне дуже короткі міні, такі, як раніше носили спідниці пояси, що ледве прикривали. Ну, це тепер, для молодих. Коли це одягаєш і хтось робиш зауваження, ти просто кажеш, що це модно. Це модно. І те, що повертається бедровки, тобто низька посадка. Те, що була теж притаманна. У 2022-му буде низька посадка. Так. Боже, як я її не любила. А вона і в джинсах, і в спідницях, в штанах, тобто, і короткі ковтинки, тобто, щоб видно було животик. Ну, тобто, всім тепер мода така, що мають бути всі підтягнуті, всі мають показувати фігуру, але ж є ж люди, які і не підтягнуті. Як їм виходити з ситуації? У нас є кілька знімків, так, які ви підготували. Я думаю, що зараз буде доречно їх подивитися, спробувати прокоментувати. Ну, тут можна, в принципі, було заховати фігуру за якоюсь об'ємною ковтиною. Ну, наприклад, тільки що показували водолазки, вони дуже актуальні в цьому uh-huh. сезоні. Різна полоска, і вертикальна, і горизонтальна. Це, тобто, саме в цьому сезоні повертається смужка. Міф чи правда, от поки ми ще не відійшли від теми, горизонтальна додає об'єму чи ні?
Горизонтальна додає об'єму, але якщо вона вільна, горизонтальна, вона не буде так додавати об'єму. Якщо вона дуже обтисна, то тоді буде додавати об'єму. Ми тут ще бачили тренчі, от якісь такі блузки великі шифоном. Блузки дуже модні, тільки вони мають бути з акцентами. Це мають бути або жабо, або якісь кумірини звичайні. Тобто не просто звичайна класична блузка, а в ній має бути щось незвичайне. З пальтами, тобто кольорова гама світла, має бути цей і білий, і молочний, і ейворі колір, але взагалі в загальному це кольорові пальта в моді, а тільки пастельних відтінків. Це можуть бути і рожеві, блакитні, салатові, бускові, тобто різні тільки пастельні відтінки. Це такі сміливі кольори, відповідно. Але вони якраз весняні кольори, тобто не має бути таке, що там тільки сіре, ну вже і беж трішки надоїв, тобто він вже скільки сезонів в моді, і тому зараз вже входить в колір, в моду. А як варіант, аксесуар яскравий, а верхній одяг, ну чи то пальто, чи то тренч більш однотонне? Ні, зараз такого немає, що саме там акцент тільки робити суто на аксесуарах. По аксесуарах це берети в моді, вони повертаються, шляпи з великими полями і хустинки разом з великими масивними окулярами. Ну, але хустинки зав'язані все ж таки будуть собі дозволяти супермодниці, так, щоб затягнутися. Я в'язала, пробувала хустинку, супермодну я не виглядала. Для неї має бути піднятий трішки затилок, щоб вона все ж таки гарно виглядала. Тому що, коли просто ми її одягаємо, то вона не так сприймається, а коли трішки є більший об'єм, то вона гарніше виглядає, тобто образ робить. Я зрозуміла, з моїм затилком щось було не так, тому що виглядала я не дуже модно за ефектом. Давайте ще те, що ну таких дуже моментів. Наприклад, чорна сукня, маленька, коротка. Так, ми, до речі, бачили фотографії. Так, але вона має бути на тонких бретельках. От саме такі нюанси. Вона може бути трапецією із розрізами, може бути асиметрична довжина. І це такий базовий момент, який можна одягати і з масивним взуттям, і з кросівками, і на шпильку. Тобто, а до неї можна вже підбирати і куртки, і бомбери, і косухи, і авіатори, тобто і пальто. Ну, що це такі універсальні річ, яку можна буде одягнути майже під все. Тобто, в принципі, це база така. Це саме, тобто, актуальна база, тільки саме основне, що мають бути тонкі бретельки на ній. Пригадую, весну минулу одягали такі легкі шифонові сукні і поверх одягали светри. Вони теж іще в моді, тобто шовкові ці сукні на бретельках теж. Але ці чорні, що я кажу, на бретельках, вони можуть бути як трикотажні, вони можуть бути з тканини тугі, вони навіть можуть бути як корсетом і затягнуті, що для фігури, щоб підкреслити талію, в кого там немає, можна підкреслити, а далі трапециевидну спідницю вдягнути, а трапеція зараз в моді, дуже в моді. І ще по спідницях, що довжина міді, але прямого покрою. Тобто, вона тобто вже бути... таких легких? Ні, взагалі, літаючих, ніяких легких, літаючих, ніякого плісе, вже все. Тобто пряма спідниця, довжина така міді. Її можна одягати як з кросівками, з буцами, тобто з різним взуттям, масивним і легким, і під лодочки класичні. Я ще б хотіла поцікавитися з приводу верхнього одягу. Пальта ми вже зрозуміли, якими можуть бути. Ще весною от тренчі, мені здається, теж не так давно про них заговорили. Тренчі, шкіряні. Шкіряні тренчі в моді, вони залишаються і вони актуальні. Шкіряні піджаки дуже такого чіткого крою, відстрочення з цупкої шкіри, тобто не м'які, які будуть тримати форму. Це теж дуже актуальне в цьому сезоні. Далі куртки-бомбери. Вони більш спортивні ідуть, але вони в моді як і в чоловічій, так і в жіночій. Але їх можна поєднувати із сукнями? Ну, так, таким... так, звісно, їх можна поєднувати з сукнями. Тобто це така тепер універсальна річ, що можна поєднувати. Далі авіатори іще з зими залишаються, тільки вже більш такі легші, не з таким хутром. Та і все з верхнього одягу.
Тобто, що ні, і ще напевно жилети такого крою простого, рівного, ніякі не стьогані, не як ну, тобто, без пуха, угу. І все просто такі теплесенькі. Довжина. Довжина коротка. Коротка. Тепер так, і, наприклад, на пальта довжина теж в цьому сезоні на весну іде коротка. І пальта, щоб вони були не облягаючі, а все ж таки більш такі широкі, тобто об'ємні. І, напевно, оце те, що допоможе нам виглядати стильно. В нас вже другий рік епідеміологічна ситуація, коронавірус, з яким продовжуємо боротися. Чи вплинуло це якось на моду? Чи все-таки мода жива своїм життям? Вплинуло. Як тільки розпочалося все, вплинуло в тому, щоб люди ходили в комфортному. З'явилося дуже багато спортивних костюмів. І все, щоб таке теплесеньке, м'ягесеньке, об'ємне, щоб зручно було і так, як ну, тобто, сидіти. І дуже багато на ринку з'явилося різних піжам. Це теж вплинуло. В яких, тому, до речі, можна було навіть в люди виходити, тому що такі костюми піжамного стилю були. Але саме, ну, щоб вдома, тобто був такий одяг більш комфортний. І все. Вже за 2 роки люди наїлися цього і хочуть тепер десь виходити в світ і одягатися гарно. Тобто, і тому зараз багато, тому ці блузи прозорі з такими акцентами в моді, сукні короткі, тобто хочуть люди показати вже свою фігуру, свої ноги. І, тобто тепер красиві сукні, блузки ось такі. Так. Ми можемо одягати не тільки, коли йдемо на день народження до кращої Ні, подруги. А саме головне – це от пайєтка. Тканина в пайєтку. Раніше ми сприймали, що це можна одягати там на свято або на Новий рік. А тепер це буденний одяг. Тобто це тепер її одягають на кожен день і може бути навіть яскрава там срібна золота спідниця от прямого покрою, а до неї звичайний джемпер просто одягнений і все. Тобто і це буденний стиль, тобто так ходити і одягатися. Або, наприклад, в пайєтку пальто є. Такі існують. Такі. Існують. Така собі щодня зірка. Так, щодня, ну, в моді теж ще пір'я, але все ж таки пір'я – це не є таке буденне. Тобто, якщо десь на вечірку якусь, це можна ще одягнути. Ну, прийти в офіс на роботу в пір'ї, ну, хоча воно дуже актуально і в тренді в цьому сезоні. Так само, як бахрама. Ну, бахраму то більш можна там одягнути, що на куртках там десь це використовувати. Це такі френзлики. Так, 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 так. Так, їх можемо теж поєднувати з звичайними джинсами, без, ну, брюками. Так, вони поєднуються в багато в чому. Тобто навіть кофти тепер з бахромою роблять. А що для вас завжди було визначальним у створенні свого образу, свого луку? Мого персонального, так. Чи ті, які я створюю для замовників? Особистого. Для особистого, в першу чергу, напевно, настрій. Ну, подія, куди я, наприклад, чи я збираюся на пари, чи я збираюся десь в місто. Якщо це просто по справах, я можу спокійно поїхати в спортивному костюмі, але власного виробництва. Тобто в мене спортивні костюми відрізняються від всіх інших, тому що власний дизайн. Ну і в більшості всі питаються, де такі з родзинкою, так. І все. А якщо це, ну теж, наприклад, якщо це на вечірку, то я обдумаю, що буде більш доречніше. І все ж таки треба дивитися і ще по своїй фігурі, тому що є модні речі, але які тобі не будуть пасувати. Тобто все ж таки треба ще прослухатися до свого здорового глузду. Так, мода модою, а все мода має модою, бути але має доречно. Бути доречно. Так. Оце, напевно, головне правило, яким маємо ми користуватися. Вам дякую, Анна, за те, що ви завітали до нашої студії. Вам нових перемог, дякую. Цікавих ідей і, звичайно ж, їх реалізації. Ми будемо тільки вболівати за вас. Дякую.